Росія постійно погрожує новими рішучими операціями. Мовляв, ще трохи і на фронті буде великий прорив. Не встигнемо навіть зрозуміти, як росіяни дійдуть до Запоріжжя, Дніпра чи Харкова. В українському Ютубі нас теж часто лякають колапсом фронту і масштабними проривами. Ніби як в один момент десь в одній точці може обвалитись все і одразу, і ми миттєво програємо цю війну. Хай як тривожно це звучить, все ж виникає і багато питань. Насамперед, чи таке взагалі можливо? Чи здатні росіяни зараз на якийсь великий і рішучий прорив? Якщо так, то чому вони досі його не здійснили? Чи можливо це в найближчому майбутньому? Чи забезпечить такий крок перемогу росіянам? З усім цим нам допоможе розібратись Євгеній Малік. Ветеран 1-го окремого батальйону 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білинського. Захисник Маріуполя пройшов російський полон. Євгеній знає про війну не з теорії. Пояснюємо. Взагалі, обвал фронту у такому вигляді, як його уявляють за старими підручниками, сьогодні вже не є типовим сценарієм. Щоб фронт справді посипався, як лякають нас псевдоексперти, має одночасно зійтися кілька критичних умов. У лютому 2022-го це було можливо. Зараз, через 4 роки, вже ні. Але почнемо з простого. У військовій справі прорив – це атака, під час якої одна сторона намагається проломити оборону ворога в певному місці фронту. Обмежений або тактичний прорив відбувається меншими силами – ротою або батальйоном. Зазвичай війська просуваються лише на кілька кілометрів. Це не перелом у війні, а можна сказати перший крок, який потребує швидкого підсилення більшими силами. У результаті цих дій оборона противника порушується, захоплюються укріплені позиції, з'являється пролом у захисті. Головне завдання на цьому етапі – не йти далеко вперед, а вибити ворога з позицій і посунути лінію фронту. Все робиться по мірі можливостей. Ніхто просто так нікому не дає піти. Якщо підрозділ вже оточили, його намагаються знищити. Якщо його, так скажемо, видавили, це не його видавили, цей підрозділ сам вийшов. Чому вийшов? Тому що не було можливості його знищити. В оперативному прориві вже беруть участь більші сили – бригади, корпуси або великі угруповання військ. Тут вже треба не просто проломити оборону, а одразу швидко увійти в глибину, просунутись на десятки кілометрів і не дати противнику часу зреагувати. У ході такого наступу руйнується управління військами противника, його постачання і резерви. Ворог не встигає закрити фланги, через що він може бути оточеним або розгромленим. Саме оперативний прорив має вирішальне значення у війні, адже він може суттєво змінити хід бойових дій. Оперативний прорив на оперативному рівні починається з тактичного. І будь-який прорив на тактичному рівні, його ціль є розвинутись на оперативний рівень. За 4 роки повномасштабної війни з Росією на полі бою були і тактичні, і оперативні прориви. Щоб було більш зрозуміло, як все це відбувається, давайте подивимось на приклади. Перше, що приходить на думку, це, звісно, початок Великої війни, а точніше те, як росіяни проривались через Кримський перешийок. Починаючи з 24 лютого 2022 року, за 3 дні вони пройшли майже 180 кілометрів. Уявіть собі цей темп – 55-60 кілометрів на добу. Це був класичний прорив на оперативному рівні. І на сьогодні це залишається мрією будь-якого генерала по обидві сторони лінії бойового зіткнення – увірватись на територію ворога і йти маршем крізь міста. Але чому росіянам тоді вдалося? По-перше, вони зібрали в Криму величезне і в більшості досвідчене угрупування. Порахувати точно складно, але там була 58-ма загальновійськова армія РФ, яка воювала в обох російсько-чеченських війнах, а також у Сакартвелло. А це вже близько 30 тисяч осіб. Плюс підрозділи берегової охорони Чорноморського флоту РФ, морпіхи, десантники. З нашого ж боку ми мали 137-й окремий батальйон морської піхоти, а це в кращому випадку близько 400 осіб. Наші сили тоді були більше зосереджені на сході країни. Результат – доїхали 3 колони, одна на Мелітопіль,
друга на Енергодар, третя на Херсон. Далі вони розвивалися після Херсону Миколаїв-Вознесенськ. Далі після Енергодару спроба до Запоріжжя доїхати, після Мелітополя доїхали в Маріуполь. На додачу до чисельної переваги ворога на Кримському напрямку ми не мали глибокої ешелованої оборони, а також не було масових мінних полів. Зв'язок працював погано, і загалом ситуація на фронті контролювалася слабо. І, звісно, тоді ще не було в такому широкому застосуванні, як зараз, ударних і розвідувальних БПЛА. Отже, по суті, після прориву росіянами однієї батальйонної ділянки фактично відкрилася порожнеча. Наші резерви не встигали підтягнутися, наступ розвивався швидше, ніж оборона могла реагувати. Ця групування Крим, коли вони дійшли до Маріуполя, вони вирівняли лінію на півдні. І на сьогоднішній день ця лінія фронту, вона особливо сильно так і не відрізняється. Що їм це дало? Сьогоднішню лінію бойового зіткнення це дало. Те, що вони воюють не на кордонах окупованого Криму, а на території Херсонської і Запорізької областей. Можна згадати також початок вторгнення на Київщину. Там ситуація вже була іншою. Росіяни задіяли не так багато і не таких досвідчених підрозділів, як це було на Кримському перешийку. Це, звісно, не означає, що вони не хотіли взяти Київ. Ключову роль зіграло те, що наші військові не дали росіянам захопити Гостомельський аеродром, де мав висадитись десант. Також ми змогли підтягнути резерви. Прорив був, були окуповані населені пункти, були запеклі бої, але російська армія не змогла дійти до Києва за омріяні 3-5 днів. А її мета була саме такою. Недарма ж вони везли з собою парадну форму. Те, що відбувалось на Кримському напрямку, було дійсно рішучою і великою операцією. Немає сенсу фантазувати про те, що було б, якби ми змогли зупинити їх десь на Чонгарі чи під Армянськом. Це була б вже зовсім інша історія. Але повертаючись в сьогоднішній день, варто сказати, що якби зараз росіяни за тиждень десь просунулись вперед на 400 кілометрів, це було б відомо і без істеричних заголовків на Ютубі. Отже, зараз ніде на лінії фронту такого просування росіян не відбувається. Та це не означає, що росіяни не намагаються повторити свій успіх хоча б частково. Тож не дивно, що українці бояться, а раптом російська армія знову в шаленому темпі побіжить вперед. Повномасштабна війна, яка триває 4 роки, встигла дуже змінитись. І це добре видно на прикладі іншого прориву, який стався вже у 2025-му на Добропільському напрямку. Російські війська тоді змогли вклинитись в українську оборону на глибину приблизно 15-20 кілометрів і ширину близько 6-10 кілометрів. Це, безумовно, помітний тактичний прорив, а не просто окремий бій. Звісно, темп наступу був значно повільніший, ніж у 2022-му. Загалом активне просування тривало десь 2-3 доби. Росіяни рухались вперед в середньому приблизно на 6-8 кілометрів на добу. Але ці масштаби і близько не можна було порівняти з Кримським проривом. Тож, що сталося далі? Якщо коротко, спрацювало все те, що могло би зупинити росіян і в 2022-му, якби обставини склались по-іншому. А саме мінні поля, дрони, резерви. Як тільки наше командування дізналося про цей прорив, тоді ж ціла купа підрозділів залетіла. 93-я механізована, Азов, Рубіж, Омега, кого там тільки не було. Заслухайте, якби такі резерви під Кримом зустріли російську армію, то вони б там дуже далеко і не доїхали, знаєте. Завдяки цілому комплексу дій росіяни не змогли розвинути наступ. Їхні фланги швидко опинились під тиском, а клин так і залишився клином, без можливості розширитись. Постачання російських підрозділів перебувало під постійними ударами українських сил. Мінні поля фактично заблокували маневри техніки. До слова, сьогодні лінія фронту в Україні є однією з найбільш замінованих у світі. Коли ми казали про зміни у війні, то, звісно, мали на увазі в першу чергу дрони. Оптоволоконні дрони можуть уразити противника на відстані до 20-25 кілометрів. Тобто умовно механізована колона росіян, якою вони здійснюють прорив, постійно перебуває під вогнем і нікуди не може дістатись. Ну і реакція оборони стала швидшою і більш керованою. Управління боєм ведеться в режимі постійного зворотного зв'язку. Розриви управління
управління стали тимчасовими завдяки зв'язку та засобам РЕБ. Таким чином, ворога зупиняють за години, а не за дні. Саме це відбулось під Добропіллям. Російські передові підрозділи, пункти управління, логістика, резерви – все, що мало допомогти росіянам розвинути наступ, було під прицільним спостереженням і вогнем українських дронів. На сьогоднішній день війна змінилася таким чином, що навіть коли є прорив на тактичному рівні, немає змоги розвинути його на оперативному рівні. Росіяни фактично залишилися без безпечної глибини, такої, де їх би не дістали українські дрони. Крім того, і фактор несподіванки теж практично зник, адже українські військові бачать поле бою майже в реальному часі, і будь-який рух одразу фіксується. На цьому прикладі з Добропіллям ми бачимо, що у сучасній війні тактичний прорив ще можливий, але перетворити його на великий оперативний успіх стає дедалі складніше. Тут виникає питання, а чи можемо ми зробити щось, щоб просування навіть в 20 кілометрів теж стало неможливим для росіян? По-перше, через низку причин у нас є нестача піхоти, яка все ще могла би допомогти ефективніше стримувати противника. А по-друге, на жаль, і для наших розвідувальних БПЛА все-таки є мертві зони, місця, де в певний момент ніхто точно не бачить, що відбувається прямо зараз. Вони існують з кількох причин. Наприклад, дрони не можуть безперервно висіти над усією лінією фронту. Потрібна заміна, підзарядка, ремонт. Також важить місцевість. В лісах, посадках, забудові можуть бути укриття, куди не дістає око камери. Ну і засоби радіоелектронної боротьби глушать зв'язок або навігацію дронів, через що окремі ділянки тимчасово випадають зі спостереження. Росіяни це використовують, пробують просунутись невеликими групами, пішки, без техніки, намагаючись пройти непоміченими. Десь їм вдається закріпитись. Саме тому ми бачимо, як карта на Діпстейт змінюється не на нашу користь. В них дуже багато піхоти, у нас дуже мало піхоти. Це вирішує на тактичному рівні дуже багато. Тож, як би не хотілося, але малі, точніше тактичні прориви все одно будуть. Десь росіянам точно вдасться просунутись, але це просування не загрожуватиме Україні втратою державності, що було дуже реальним у 2022-му, і фактично не змінить суттєво хід бойових дій. Але все вирішує оперативний рівень. Якщо після тактичного прориву немає розвитку оперативного, грош ціна цьому прориву. Тож давайте тепер зі всією цією інформацією повернемось на хвилинку на початок нашого відео, де ми говоримо про погрози росіян. Що вони мають на увазі, коли кажуть, що вони ось-ось дійдуть до Дніпра, Харкова чи Запоріжжя? Насправді не якийсь магічний телепорт з майбутнього, а саме те, про що ми розповіли. А точніше, що якесь російське угрупування зараз десь прорве окрему ділянку фронту, і потім вони автоматично за 3 дні стрибнуть аж до самого міста. Вони припускають, чи то пак навіть впевнені, що їхній черговий тактичний прорив обов'язково виросте в оперативний. З Добропіллям був такий самий план. І, як бачимо, нічого не вийшло за досить об'єктивних, перерахованих нами причин. Але чи є шанс, що росіяни врахують помилки, перегрупуються і зроблять в 2026-му те, що вдалося у 2022-му? Хороша новина в тому, що ми можемо однозначно сказати «ні». Повторити в них не вийде. І причини для цього ті самі – мінні поля, онлайн-спостереження за лінією бойового зіткнення, дрони. Не було жодної війни, де б застосовувалась така кількість безпілотних літальних апаратів, тим паче ударних, тим паче НРК, такого просто не було. І нема в світі жодної армії, окрім російської і української, щоб був такий досвід. Тут можна навести простий приклад того, як вирішують дрони при наступі противника. На початку повномасштабної війни, щоб знищити ворожий танк, стрілку з ручним протитанковим гранатометом, треба було наблизитись до техніки на 600 метрів і вистрілити ледь не впритул. Сьогодні ж оператор FPV може знаходитись за 20 кілометрів від того ж танка і направити дрон саме у моторний відсік, де набагато тонший шар броні. Очевидно, що колона уражених таким чином танків та іншої техніки вже ніякий прорив не забезпечить. Ці бої, які зараз відбуваються,
Вони йдуть на тактичному рівні. Це дуже важко, дуже небезпечно. І у росіян є перевага на даному етапі в живій силі, це вирішує багато чого. Але на оперативному рівні в них такої переваги нема. Тут ніби як напрошується питання, а чи є така перевага в нас, і чи можемо ми здійснити якийсь епічний прорив, який змінить хід війни? Ми поговорили як про успіхи, так і про провали росіян. Україна теж має приклади успішного прориву. У вересні 22-го наші війська на Харківському напрямку прорвали російську оборону на окремій ділянці. Росіяни не мали ні глибокої оборони, ні резервів. За лічені дні сили оборони звільнили Ізюм, Куп'янськ, Балаклію і десятки населених пунктів. Це був 2022-й, коли такі операції ще були можливі. А як наші змогли зайти в Курську область у 2024-му? Курська операція, що тривала з серпня 24-го по квітень 25-го, в цілому була успішною за тих же причин, чому росіянам вдався Кримський прорив. З нашого боку задіяли багато досвідчених підрозділів, тоді як з боку противника їх зустріли строковики. Плюс на нашу користь зіграв елемент несподіванки. Це було настільки зухвало, що росіяни навіть уявити не могли, що таке можливо. Так, коли починаєш війну проти чужої держави, рано чи пізно вона може прийти і на твою територію. У нас була значна, колосальна перевага і в живій силі, і в засобах ураження, і в бронетехніці, і взагалі ми згруповані були. Тому був успіх. Потім росіяни підтягнули резерви, яких у них було більш ніж достатньо, на жаль, і прорив зупинився. Протягом довгих 7 місяців росіяни не могли ані оточити, ані знищити наше угрупування. А саме це було в їхніх інтересах. Бо, як ми вже казали, війна не така, як була в 2022-му. І навіть на своїй території неможливо просто так рухатись колонами, куди заманеться. У підсумку зусилля росіян призвели до того, що наші підрозділи, на жаль, із втратами, але відступили з Курщини. Ми звідти вийшли, ми зайшли і через 7 місяців вийшли. Це вже, про дійсно сильну організаційну здатність наших бойових підрозділів. Добре, здається, ми вже заспокоїли наших глядачів, що масштабних проривів з боку росіян, які обвалять фронт і зупиняться десь на підступах до Києва, у 26-му не буде. Інший бік цієї монети такий, що і ми також не можемо вийти на кордони 91-го року, або, скажімо, дійти маршем до Москви, навіть якби планували. Загалом, якщо говорити про найближче майбутнє, ця війна навряд чи зазнає великих змін. Принаймні, поки на полі бою не буде знайдена протидія дронам. А на фоні того, що відбувається на фронті і як розвивається оборонно-промисловий комплекс, складно повірити, що щось подібне дійсно станеться. Я не бачу, як можна повернути ту війну, яка була 4 роки назад, і ці механізовані прориви. Поки що йде так, як йде, на жаль. Всю історію війни людство намагалось зробити так, щоб противники знаходились якомога далі одне від одного. Дрони підвели нас до цього як ніколи близько. Наземні роботизовані комплекси в штурмах на тактичному рівні вже можуть замінити вогневу групу, яка криє противника і техніку вогнем. Ба більше, НРК в окремих випадках вже замінили і маневрену групу, ту, яка йде за вогневою і займає нові рубежі. Тож майбутнє з фантастичних фільмів вже тут. Хоч як сумно, що ми спостерігаємо за його поступом саме на досвіді війни, яку доводиться вести, щоб вижити. Якщо підсумувати все сказане, то виходить, що сучасна війна, така, якою вона стала за останні пару років, допускає тактичні прориви. Але вона також майже виключає їх розвиток у оперативний і стратегічний успіх. Масове застосування FPV, щільні мінні поля, постійне БПЛА спостереження, а також стійкий зв'язок і РЕП позбавили наступаючу сторону швидкого маневру, раптовості та можливості зламати управління обороною надовго. У результаті обвал фронту став практично нереальним сценарієм і є системним обмеженням сучасної війни, що однаково діє проти всіх сторін конфлікту. І думка, яка звучить не дуже радісно, та все ж таки додає трохи оптимізму. Якщо б масштабні прориви були можливими, вони би вже відбулись.
Але важливо пам'ятати й інше. Навіть тактичний прорив – це не дрібниця і не абстрактний рух стрілочок по мапі. За кожним таким просуванням стоять загиблі і поранені військові і цивільні, зруйновані домівки, окупована земля. Це завжди чиїсь дім, чиєсь життя. Водночас відсутність великих проривів не означає, що можна розслабитись або що війна зайшла в глухий кут. Для нас ключовим стає інший шлях – виснаження противника. Міністр оборони Михайло Федоров після спілкування з президентом заявив, що наша стратегічна ціль – вбивати 50 тисяч росіян на місяць. Якщо нам це вдаватиметься, а російська армія не зможе якісно і швидко перекривати ці втрати, це так само веде до стратегічної поразки росіян. Це довгий, важкий і морально виснажливий шлях, але він реальний. І саме тому навіть без великих проривів війна триває, і шлях до перемоги в ній існує. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Пообіцяйте підписатись на канал, поставити вподобайку і написати коментар в підтримку. А ми обіцяємо далі працювати над тим, щоб створювати цікавий і корисний контент в українському Ютубі.